належить до десятки найкращих художників-граверів світу. На виставці представлено 19 творів майстра. 18 із них виконані в техніці деревориту, тобто на дошці з дерева, розрізаного в поперек шарів. Яків Гніздовський, створюючи свої гравюри, намагався передати, показати те, що він бачив, да? Своє відношення, передати гармонію між предметними речами та стосунками. Він показував це через таку філософську іронію, ставлення до навколишнього світу. Твори, представлені на виставці, надані меморіальним музеєм Пилипчинської сільської школи Борщівського району Тернопільської області. В селі Пилипче у 1915 році і народився Яків Гніздовський. Перші відомості про Якова Гніздовського для села роздобув чи дізнався простий сільський пасічник Іван Гуменюк, який написав на радіостанції «Голос Америки» до тодішнього редактора української служби «Голос Америки» Романа Ференцевича з проханням розповісти і створити передачу, радіопередачу про нашого земляка Якова Гніздовського. Тематикою експонованих творів є переважно поодинокі об'єкти флори та фауни, люди та сюжетні мотиви. Роботи Якова Гніздовського треба розглядати не поспішаючи, вдивляючись в кожну деталь.